Окремо я також хотів би дати сьогодні доручення створити комісію і відправити урядову комісію в ті області, де йде найгірший процес оформлення субсидій. Вже 4 мільйона українських сімей зараз оформили субсидії. І я презентував конкретні факти, цифри і розрахунки, за якими обсяг субсидій, який зараз отримують українські громадяни, суттєво допомагає і компенсовує витрати домогосподарств, пов'язані з зміною тарифів, для тих, кому це потрібно. І тому зволікання, умисне зволікання з боку окремих органів державної влади і окремих керівників міст і областей є не що інше, як позбавлення громадян країни прямої грошової допомоги громадянам, яка направляється на зменшення рахунків за тепло і за житлово-комунальні послуги для кожної української сім'ї. Тому я прошу створити урядову комісію. Міністр соціальної політики, ви подавали дані про області, які сьогодні відстають. На моїй пам'яті це було 3 області за останніми розрахунками. Значить, будь ласка, урядову комісію невідкладно направити в цих 3 області. Павло, які там основні області були? У нас найгірша ситуація, найбільш критична. Це, безумовно, це Одеська область. По рівню призначення субсидій десь це приблизно на рівні 40% від тих планів, які ми їм доводили. По інших областях, в принципі, ситуація вже більше ніж 60%, але серед таких відстаючих це Луганська, очевидно, що там не найкраща зараз ситуація, ми їм допомагаємо як можемо. Це Закарпатська область, це Чернівецька область зараз трошки відстає. Ми дамо конкретні графіки, які в області ми готові направити людей, але очевидно, це має бути перш за все Одеська область і Закарпатська область. Це 2 області, які... Я тоді прошу оформити протокольне рішення Кабінету міністрів України для того, щоб невідкладно пришвидшити процес оформлення субсидій. Ми прийняли на минулому тижні відповідну постанову за пропозицією міністра, і я вкотре хочу подякувати міністру за надзвичайно активну позицію його і його людей в тому, щоб допомогти людям оформити субсидії, і в тому, щоб українські громадяни відчули, держава захищає тих, кому потрібна допомога, і держава платить мільярди гривень на субсидії для того, щоб люди не відчули підвищення житлово-комунальних послуг. В першу чергу це стосується малозабезпечених громадян. Підкреслюю, таких уже 4 мільйони сімей, це практично кожен третій українець отримує пряму фінансову допомогу від української держави.